Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знаєте, в нас дуже важка робота. Дуже ми готуємо людей для боїв. Від нас люди йдуть в окопи, всі 100% йдуть на виконання бойових задач. Зазвичай приходять з окопів і після навчання повертаються в окопи. Пише Роман Донік. Далі мовою оригіналу. Я знаю, що обов'язково хтось з них загине, можливо, навіть багато хто, можливо, навіть дуже багато хто. Вони пишуть інколи. Вони дякують за те, що вижили завдяки тому, чому ми їх нав навчили. інші не напишуть вже ніколи. Ми зустрічаємося з деякими на заправках на виїзді з міста. Вони щиро радіють і щиро дякують. Вони розповідають здебільше про бої та про втрати, здебільше про те, що їм пощастило, пощастило в боях. А до цього пощастило потрапити в наш центр. У Нас дуже страшна робота. Ми кожному приїхавшому на навчання, дивимося в очі і розуміємо, що, можливо, більше ніколи його не побачимо, що він загине. Це вже було багато раз. Ми кожного разу намагаємось спасти кожного з них. А ще нам треба кожному з них дати впевненість в собі і в. Тому що він знищить ворога і повернеться додому. Але ми знаємо, що то не завжди правда. Ми намагаємося кожного дня, кожну годину, кожну хвилину дати їм знання та навички, які допоможуть їм знищити окупанта, та вижити в бою, бо бій буде без варіантів. Але ми можемо підготувати кожного з них до цього бою. І ми це робимо, вишукуючи можливості. День в день ми намагаємось працювати з повною самовіддачею на межі та за межою, використовуючи все, що можемо знайти тут і зараз. Просто тому, що нема часу у цих бійців чекати, поки хтось зробить академічну вірну згідно керівних документів, поки чиновники та бюрократи в погонах будуть робити правильно. Ненавчені люди будуть гинуть, будуть гинуть там, де можуть перемогти і жити, перемагати і звільняти Україну. Але правильні тилові пацани не дають їм такої можливості, бо їм ж курняки важливіші за життя сотень піхотинців, бо вони обрали собі хлібні і безпечні посади. А потім начальник Харківського ВСП, полковник Леонченко О, та капітан ВСП Антоненко В, зловживаючи владою, просто закривають автопарк центра, на якому зав'язаний весь навчальний процес, просто щоб показати, хто тут головний в цьому місці. І я не знаю, навіщо мені треба кожного дня розбивати на тисячі шматків, дивлячись в ці очі бійців. Навіщо мені пропускати через себе цю безодню горя і вічаю, яку я розумію повністю, в яку я занурююсь кожного ранку, розплющуючи очі. Бо ми працюємо в полі з тими, у кого залежить життя від того, як ми відпрацюємо, і у нас за весь цей час всього дві мети та дві мрії, щоб ми могли зробити навчання максимально якісним і щоб нам не заважали. І якщо перше залежить від нас, то друге на жаль, ні, бо чомусь все більше і більше починають заважати там, де потрібно допомагати. Ті, для кого нема війни, хто ніколи не буде в окопах, кому просто начхати на людське життя. Але з кожним днем їх все більше і більше, мабуть, тому що пройшов страх, а ще тому, що всі ці кращі гинуть. І гинуть. А ці ні, резюмує донік. Телеграм-канали пишуть, що ця історія, про яку донік кричить уже четвертий день, дійшла й до залужного полетять голови. Харківська влада, військова та політично чомусь розслабилась. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.